Народження дитини – чи не найдорожчий подарунок для батьків. Однак і без грошей – ніяк. В Україні батькам допомагає держава. Окрім радості батьківства, після народження малюка вони мають право на соціальну допомогу. З 1 січня нового року вона знову зростає. На першу дитину сума виплати буде становити 29 310 гривень проти 27 460 тисяч у 2012 році. На другу дитину ця сума буде становити 58 620 гривень, на третю і наступну, кожну наступну дитину – 117 240 гривень. Порядок виплати залишається незмінним. Уся сума виплачується частинами. Одразу після народження перша виплата найбільша. Решта – протягом року чи кількох, залежно від того, яка по рахунку дитина народилась в сім'ї. Перша, друга чи наступна. Для мам усіх новонароджених дітей завжди є стала перша виплата. І решта виплати формується, виплачується щомісяця впродовж терміну. Якщо це перша дитинка, то впродовж року, якщо друга дитина, то впродовж 2 років. І якщо це третя або кожна наступна дитина, то впродовж 3 років, розподіляючись на рівномірні частини. Залежно від того, яка це дитина. Одержувачем допомоги може бути як мати, так і батько. Для цього необхідно подати в управління соціальної політики відповідні документи – паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини. Цьогоріч усі види соціальних допомог людям виплачували вчасно, каже Марія Чашка. Тому й у новому році, сподіваються, у міському управлінні соціальної політики затримок з їх виплатами не буде.